Сьогодні християни відзначають одне з найбільших релігійних свят – День святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Їх пам'ять щороку вшановують 12 липня. Кажуть, цього дня прийти до храму і помолитися – їхній обов'язок. Звертаючись у молитві до апостолів Петра і Павла, просять миру, злагоди, добробуту, здоров'я для себе та близьких. Якщо ти підтримуєш, як кажуть, нашу православну і католицьку віру, до церкви треба ходити. Я предпочитаю і поважаю той народ, який посіщає церкву. Немає значення. І Кубу я теж. Я проживаю в Мукачеві, але я заходжу в кожну церкву, і в ту, і в усю. Але праздник той великий, є престольні праздники на Петра Павла десь. А по всім церквам не походимо. Де престольний праздник, то ліпше, куди йдеш мимо, можеш зайти сюди, йдеш на монастир, можеш зайти сюди, але праздники і церкви треба відвідувати. Петро – то є перший первонаступник Ісуса Христа, якому Ісус Христос довірив дальнейше, як за те віросповідання на землі. Ну, і то я вважаю, що то дуже важливо святкувати цей день і прийти до церкви. Дуже важливо. Свято первоверховних апостолів Петра і Павла завершує собою Петрів піст. За традицією, сьогодні слід відвідати рідних та друзів, пригостити їх рибними стравами власного приготування. Ну і, звісно, не забути привітати тих, хто святкує іменини. Буду вітати, є в мене і Петро, і Павел, я в нього Петровичі, я Петрівни, ну, але всіх не відвідаю, бо треба і там відвідати по 50 грам, і там, але відвідаю, бо я в нього дуже хороші люди, Петро є, Петровня, той хороший, за що я зайшла, бо я посіщав монастир, мужський монастир на Красній Горці, але далеко мені йти, то я думаю, я посіщу тут і поздравлю його. У деяких храмах це є престольний праздник, дуже велике свято, тому йдемо на службу. Мене вітали сьогодні, тому що я Петрович, так що піти до храму в цей день – це якби для кожного віруючого християнина перше діло. Згідно з давньою легендою, Петро був свідком перших чудес, здійснених Ісусом, преображення і страждання Христового. А ось Павло спочатку був гонителем християн і зустрівся з Ісусом вже після чуда Воскресіння. Обидва відданих учня прийняли мученицьку смерть в ім'я свого учителя.